Юні саночники змагалися за звання кращого у своїй віковій категорії на чемпіонаті України, який відбувся на санній трасі в місті Кременець. Загалом у ньому взяли участь майже 100 спортсменів з Тернопільщини та Львівщини, каже тренерка Анжела Майборода. У нас в Україні це є лише єдина санотраса в Україні, і цей вид спорту розвиває тільки Тернопільська область і Львівська область. Вчора, 12 числа, у нас змагалася група Б і С, тобто це вікова категорія. Б група – це 13-14 років, група С – це 12-11 років. Ангеліна займається санним спортом 2 роки, каже, це її друге змагання, розповідає, чому вибрала саме цей вид спорту. Бо я люблю санки дуже сильно, і мені він дуже сильно подобається. Мій тато теж займався, але я хочу, як він, стати. У мене є мрії, щоб поїхати десь за кордон і брати участь в змаганні. До спуску готується 8-річна Катерина зі Львова. Вона пояснює, як правильно з'їхати. Ми спочатку тренуємося, розглядаємося, доби це вже зробили. Там потрібно зняти куртку, приготуватися, одіти рукавиці, шолом, лягти, плечі лежать, а шия і голова піднята. Руки тримаються за бортики, ноги ось так витягнуті. Коли ми заїжджаємо на віраж, наприклад, ось так, то ми тягнемо за ліву ручку, а якщо навпаки, за праву. Отак ми керуємо на віражах. Після спуску запитуємо Катерину, чи все вдалося. Швидко з'їхала, але, правда, мені трішки було страшно на 9-му виражі. Для деяких юних спортсменів це перші змагання і перші в спорті медалі, каже президент Федерації санного спорту України Тарас Гарцула. У мене всі мої медалі, які я отримав, і всі дипломи, складені в паперці, все є як колекція. Я так думаю, кожен з дітей так буде тішитися, ну є чим тішитися. Є нагороди за особисті види програми, це є індивідуальні одномісні сани, і плюс командна естафета. У нас командна естафета, в молодших якої групи складається 2 хлопчика, 2 дівчинки. Їхній час сумується і від того визначається переможець. Свою першу перемогу здобув сьогодні Яромир Гарцула. Він став чемпіоном у наймолодшій віковій категорії до 10 років. Трохи тяжко було, трохи спершу боявся, але все вийшло. Я зайняв перше місце. Мій час був за 2 заїзди хвилина 3 секунди. У старшій віковій категорії в групі Б серед дівчат виграла 13-річна Еріка Перенеровська зі львівської команди. Я тренуюся вже 3 роки. Це для мене дуже гарний та позитивний вид спорту. Тренуюся я у Львові зимою на льодовій естакаді, а так в будні ніколи, то в спортзалах. В умовах війни підготувати дітей до змагання складніше, каже тренерка Анжела Майборода, але тренувань не зупиняють. Бувають повітряні тривоги, тренування у нас, якщо вони там раніше планувалися, переносяться на іншу годину, але все рівно тренування відбувається. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.